Демографічний рекорд на Львівщині – 105-й онук у 87-річної Ольги Володимирівни. А правнуків ще більше – 108. І що цікаво, своїх нащадків жінка пам'ятає поіменно. Всього у пані Ольгіна тепер 277 родичів. Як вдалося створити таку велику сім'ю, наша Христина Гашенко розкаже. Вам Авгія каже «добрий день». І Павлушка теж каже «добрий день». Авгія мала. Добрий день, каже. Та. За комп'ютером у кімнаті онуки та одна з доньок 87-річної Ольги Володимирівної. Тамара Зав'ялова на руках показує своїй матері Павла, її 105-го онука. Дуже похожий на тата. Весь у тата удався. Павлік, навіть у губки отако, як тату. Недарма Павло Павлович. По відеозв'язку Ольга Володимирівна відразу розповідає своїм рідним про чергове збільшення у їхній родині. У бабусі народилася правнучка. Слава Богу, що вже є ще й Павлік, а сьогодні є вже ще одна правнучка. Ага, да. Та. То ми вас вітаємо, мамо, і ще одною правнучкою. Ольга Володимирівна ось уже 6 років живе разом із сином у Сполучених Штатах, тому знайомитися зі своїми онуками та правнуками доводиться лише за допомогою відеозв'язку. Бо то діти, то подарунок від Бога. Я дякую за ці подарунки Богу. І дуже рада. Усього в Ольги Володимирівної 105 онуків, і їхні імена, каже, пам'ятає. А от імена правнуків, яких уже 108, жінка занотовує у записник. Фіксує і дні народження своїх нащадків, аби не забути привітати з уродинами. Всі вони записані у мене у такій книжці. Отут сім'я якраз відкрила сіра Володі. У нього 17 діток, 9 синів і 8 дочок. І я їх всі можу назвати. От. І тут записано, оце така сім'я. На тепер в Ольги Володимирівни 277 родичів, а почалося все з її 12 дітей. В моїй родині, в родині моєї мами, виходить, 3 сини і 9 дочок. Тобто 12 всіх, я 10-та. І всі практично мають великі сім'ї. Новонароджений Павло – наймолодший серед своїх 6 рідних братів та сестер. Ну як можна не приймати таке маленьке чудо? Правда? Правда, Павлику? Так, ти в нас самий-самий, правда? Моєї старшої сестри чоловік завжди казав на своїх діток, це сліток золота, розумієте? Це золото, це, каже, найкраще золото офірське, правда? То? Віра та любов – секрет великої родини, кажуть у цій сім'ї. Мої батьки – християни. І вони нас всіх виховували в законі Божому. І вони своїм прикладом показали нам, що то справді є християнська сім'я. Діти у родині ставляться одне до одного з великою турботою. Найстарші допомагають наймолодшим. Я тільки буквально його ношу, коли то мамі треба або зачесатися, або вдягнутися. Мені не важко, просто легко, бо він ще такий не тяжкий. Фінансово утримувати велику сім'ю у непростий час для України не важко, переконує зять Ольги Володимирівни, глава сім'ї Зав'ялових Павло. І ми працюємо, і держава допомагає. Я хочу заохотити всіх і сказати – народжуйте. Народжуйте здорових дітей. Для того, щоб Україна мала приріст населення, треба мати мінімум 3. Народжуваність в Україні з 2014 року падає. Минулоріч народилося на 22 тисячі менше малюків, аніж у 2022-му. Зі Львівщини Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.